Аграрні розписки в Україні. Проєкт, що має на меті покращити та спростити доступ до фінансування малих та середніх агровиробників, тепер запровадили і на Дніпропетровщині. За допомогою аграрних розписок фермери мають можливість отримати кредитування під заставу майбутнього врожаю. Причому розписки можуть бути фінансові або товарні, тобто розрахунок відбувається або грошима, або частиною зібраного врожаю. В Україні проєкт працює з 2015 року за ініціативою Міжнародної фінансової корпорації і наразі готується до поширення на всі області країни. У рамках проєкту проводять навчання для нотаріусів, фермерів і кредиторів. Це проєкт дуже так близько до моєї серця, бо я хотіла так поліпшити доступ до фінансування для українських фермерів. І я думаю, аграрні розписки – це такий цікавий механізм, можна їх допомагати. Я сподіваюся, сьогодні аграрії будуть позитивно сприймати це все, тому що все це кошти, які фактично вони спрямують на те, щоб зібрати врожай, але в них буде оборотні активи для того, щоб витратити всі, понести всі витрати.